Мільйон дронів для фронту. Таку амбітну задачу, поставлену президентом на цей рік, взялися виконувати і великі підприємства, і прості українці. В інтернеті набувають популярності відеоуроки, як створити дрон просто на кухні власної квартири. Моя колега Ольга Лучик пішла на експеримент, узялася зібрати безпілотник для потреб фронту. Що з цього вийшло? Дивімося. Вони – очі наших захисників у небі. Нищать ворожу техніку та бліндажі. Саме дрони, в першу чергу, вони, як і інший вид зброї, здатен зупиняти ворожі атаки. Українські військовики постійно у пошуку нових залізних пташок. Цілей дуже-дуже багато. Це для нас інколи буває дуже ганебна навіть ситуація, коли є підрозділи, які готові працювати, є цілі, а дронів або немає, або їх дуже-дуже мало. Студенти Чернівецького політехнічного фахового коледжу відправили на передову вже тисячі безпілотників. Вони самі збирають і ремонтують літальні апарати, розробляють під них системи скидання боєприпасів. Наскільки складно зібрати ось пташку для наших воїнів? Ну, це не кожен може це робити, тому що з кожним треба приділити час і погратися з цим. Пропоную хлопцям свою допомогу. Особисто мені цікаво, чи зможе людина без досвіду і технічної освіти опанувати процес збирання дронів. Мене навчите поділитися досвідом? Так, вже будете ви збирати. В даний момент у нас марки 4, 7 дюймів, 7. Цей 7-дюймовий дрон «Камікадзе» має найбільший попит серед операторів. Він може підіймати в небо вибухівку і транспортувати її на відстань до 10 кілометрів, каже Іван. Він випускник коледжу, але досі навідується до майстерні. Просто зараз ми складаємо корпус майбутнього апарату. Чим більше, тим краще потім буде з'єдно. У цій майстерні в Києві збирають безпілотники і обладнання до них самі ж військовослужбовці. Навчаюсь перший тиждень, уже другий пішов. Збираємо наземну станцію для свого екіпажу. Це інженерна школа для бійців. Тут інструктори навчають складати, обслуговувати та ремонтувати дрони. Або ж конструювати власні. Така підготовка передусім для тих, хто працюватиме з безпілотниками на полі бою. Зібрати дрон по відеовідосику в інтернеті – це взагалі не складно. Складніше зробити так, щоб цей дрон зміг когось знищити. Він став зброєю. Навчання триває близько місяця. Його проходять здебільшого пілоти дронів, які у фронтових умовах повинні вміти не лише підняти безпілотник у небо, а й налаштувати чи відрихтувати залізного жука. Пілот, інженер – це часто одна людина. Всі виконують функцію, яку можуть. Солдати, звичайно, це роблять. А я тим часом отримую нове завдання від інструктора. Самі конструктори зібрати корпус, можливо, більшість може. А от далі вже йдуть процеси спаювання моторів, спаювання інших елементів. Деталі тут дрібні, треба завжди бути пильним, щоб нічого не загубити. І ще дотягнути, так? Так. Щоб 100%. Ну, не сильно все, щоб наступні елементи могли добре закрутити. За сусіднім столом працює Денис. Каже, робота у нього майже ювелірна. Це як серце у людини, так це серце у дроні. Паяльник тримати от за звук пластмасу. Це все далі вже гаряче. Там 380 градусів. Отак. Берете як ручку, да. Отак, щоб я зрозумію, коли вже треба забирати. Я вам скажу. Далі робота над частиною дрону, яку інженери називають мозком апарату. На даному етапі вже після спаювання драйверів моторів ми накидаємо самі мозги, контрольник з PDB, який керує вже іншими елементами. Тепер збираємо безпілотник докупи, використовуємо, зокрема, запчастини, які хлопці друкували на 3D-принтерах. Фінальний етап програмування – налаштовуємо дрон для польотів. Нам потрібно підключити акумулятор, він запрограмований вже, але продемонструю. Зараз до відправки готові вже 30 безпілотників. Та перш ніж передати на фронт, кожен апарат ретельно перевіряють. Кожна пташечка – це життя наших хлопців. Тому ми серйозно ставимося до цього. Її налаштувати, її запрограмувати і її спробувати підняти із вагою і без – це може не кожен. Інакше кажучи, таким як я новачкам, інженери-військовики радять збирати дрони лише під наглядом досвідчених фахівців. В домашніх умовах
Ну, мені здається, напевно, краще закликати людей, а ці запчастини, які вони потім зіпсують, аби після них треба переробляти, то краще надати запчастини, щоб зібрали дійсно ті, хто вміють, хто знає. Звичайно, ми не користуємось просто дроном, який зібрав там хтось, в якого є мала компетенція. Але повірте, до речі, ми користуємось дронами, які збирають маленькі компанії, умовно кажучи, які знаходяться в гаражі. Звичайно, ми їх перевіряємо, тестимо, щоб не було там поломок. Тим часом безпілотник складати, який допомагала я, готовий. Скажу відверто, тільки на перший погляд цей процес може здатися простим. А тому всім початківцям я би радила обов'язково свої перші дрони збирати разом із професіоналами. А ми переходимо до тестування. Ось ця пташка вже готова відлітати на допомогу нашим українським воїнам. Її ціна в межах $400. Сама ж може нищити ворожу техніку вартістю на мільйони. З вірою у Збройні Сили України Ольга Лучик, Ніна Коломієць, Ігор Ріга, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.